Майдан у вогні. Сьогодні зранку в центрі столиці знову горіли шини. У такий спосіб ті, хто вже гарно собі облаштувався в наметах на Майдані, били на сполох. Бо батальйон «Київ-1» разом із комунальниками прийшли вичищати центр столиці. Це не сподобалося так званим майданівцям. Люди хапалися за ножі та палиці. Втім, попри сутички вдалося розчистити частину Майдану, посунувши не майданівців далі. І що найцікавіше, там же на Майдані затримали дві диверсійні групи з гранатометом та набоями. Ганна Бока, далі. Центр столиці знову палає, але сьогодні шини у вогонь підкидають переважно ті, хто лише прикривається славним іменем Майдану. Люди ж обабіч уже спокійно спостерігають за оцим видовищем і кажуть, місце, де починалася революція гідності, давно пора очистити. Прибрати з Майдану барикади і сміття комунальники збираються близько 9 ранку, але зайти за бетонні брили наважуються не одразу, бо ті, хто вважає цю територію своєю, одразу перекривають їм дорогу, намагаються захопити техніку і готують коктейлі Молотова. Коктейлі давайте сюди. Перших непривітних майданівців виносить ногами вперед спецбатальйон МВС, але комунальники взятися до праці все одно не квапляться. Страшно. Хоч би не набили от ті, що сидять там. Ну нічого, будемо старатися. Зрештою таки починають, грибуть, метуть і скаржаться на сморід. Тут ти п'єш, а не я п'ю. Зачем це все тут? Об'ясни. Для того, щоб не мало було крові. Перш ніж комунальники розбирають намети, силовики їх перевіряють. Це боєприпаси, гранати, які вистрілюються, розривні гранати. Бійці батальйону «Київ-1» – це колишні майданівці, які пережили тут найтяжчі часи революції. Уже побували в зоні АТО і в час ротації прийшли попрацювати і на Майдан. Кажуть, усе, що тут залишилося, їм не подобається. Той Майдан, який був, того вже немає. Я тебе не бачу ні в Слов'янську, ні у Миколаївську. Нинішні мешканці Майдану довго звинувачення не слухають, зносять шини наново і підпалюють. Із їдкого диму раптом вибігають діти. Куда студова? Спалать! А что вы там делаете, палатка? Спим. 19. Чего ты не вчишься, не працюешь? Не хочу сейчас. А вже за півгодини вибігають і комунальники. Їх виганяють кийками і камінням. Перехожі фіксують усе на телефони та обурюються. Майдан свою роль вже свій час виконав. Потрібно не тут стояти. Кожного разу, коли йдеш на роботу, хвилюйся, чи прийдеш нормально, чи ні. А дійсно бути там, де ти потрібний батьківщині свій і свою Україну захищати. Кожного ранку йдемо на роботу. Тут бомжатні. Отам, мабуть, криси бігають більше, ніж собаки. Уже по обіді барикади поновлюються. Сотники Майдану збирають журналістів і називають оцих комунальників із сивими вусами провокаторами і тітушками. Вділися в курточки комунальні, але ті курточки на них навіть не застягувалися. Коли почали з ними задавати елементарні запитання, наскільки вони мають відношення до комунальної служби, вони не мають відношення ні до комунальної служби, ні до КМДА. Справжні комунальники знаходяться набагато далі від Майдану. Комунальники вже справді були далеко, коли їх звинувачували в підпалі, але обіцяли повернутися. А ви повернетеся поприбирати на Майдані? В Києві должен бути порядок. Ганна Бока, Дмитро Сапронов, Віталій Афанасієнко, Іван Павлович. 2+2.